Рекордну кількість лебедів зафіксували на Ужі цими вихідними. 25 пернатих плавали у центрі між пішохідним і транспортним мостами. Хоча ще кілька днів тому їх було тільки троє. Орнітологи кажуть, лебеді мігрують із стоячих водойм, які позамерзали. А птахів так багато, тому що серед них і дорослі, і ще геть юні – сірі лебеді. Птахи вже стали справжніми зірками, поруч з ними фотографуються та знімають відео.